Вітаю, час новин на відкритому. У студії Руслана Козиряцька і про події четверга очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Шестеро кандидатів на одне крісло. 23 грудня в Національному університеті імені Олеся Гончара обиратимуть нового ректора. Квіти проти наркотиків. У Дніпрі продають квіти з Голландії, щоб зібрати 350 тисяч гривень на очищення фасадів будинків від наркореклами. Транспорт очима дітей. У Дніпрі оголосили конкурс дитячих малюнків до новорічних свят. Із Хорватії – з медалями. У Загребі на 8-му чемпіонаті Європи з тхеквондо дніпровські спортсмени тричі піднімалися на п'єдестал пошани. І про це та інше більш детально. У Дніпрі знову вибори. На цей раз у Національному університеті імені Олеся Гончара. Там обиратимуть нового ректора. Адже коли у вересні помер Микола Поляков, заклад залишився без керівника. Він очолював виш протягом 22 років. Нині ж на посаду головуючого претендують шестеро кандидатів. Деталі у наступному сюжеті. В університеті, кажуть, шестеро претендентів на крісло очільника вишу затверджені в Міносвіті. Аби очолити заклад, не обов'язково мати професорський ступінь. Можна бути кандидатом на докторат або доцентом. Цьогоріч на кресло ректора претендують почесні працівники, лауреати різноманітних премій, володарі нагород та звань. Голосування за кандидатів таємне. У виборах братимуть участь загалом в університеті 1526 осіб. Серед них кожен штатний педагогічний і науковий працівник. Окрім того, у виборах беруть участь виборні представники із числа тих працівників, які не є педагогічними, науково-педагогічними та науковими працівниками. Їхня кількість складає 144 особи, а також представники студентства. Один з претендентів – доктор фізико-математичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України Олег Дробахін. Саме він зараз виконує обов'язки ректора. Обійнявши посаду керівника, планує дослухатися до педагогів і студентів. Каже, щоб виш розвивався, важливо використовувати новітні технології та підлаштовуватись під сучасні реалії. Ми маємо формувати для вирішення наших завдань команди. І вони мають складатися як з викладачів, науковців, так і представників адміністративного персоналу. Але сьогодні, це цілком зрозуміло, ми не можемо розв'язати наше завдання без залучення студентів. Ще один кандидат – Сергій Оковитий, доктор хімічних наук та професор з наукової частини. Має 24-річний досвід управлінської роботи. Робить акцент на розвиток матеріально-технічної бази та залучення інвесторів. Як це зробити – знає. Я планую активно співпрацювати з бізнесом і державною, і приватною формою власності, щоб вони могли нам допомагати обладнувати наукові лабораторії, навчальні лабораторії також для освітнього процесу. А потім бізнесмени, як майбутні роботодавці, будуть запрошувати наших випускників для себе. Ще один претендент на посаду ректора – завідувач кафедри технологій виробництва фізико-технічного факультету Анатолій Санін. На його думку, виш має готувати конкурентоздатних студентів. Для цього, переконаний, треба змінити модель викладання. Формулювати проблему, пояснювати, де ті знання, які вони набудуть, можуть бути використані в майбутньому, для чого це їм згодиться в житті. Сьогодні, на жаль, ми багато в чому працюємо таким чином. Лекції начитуємо, потім практичні заняття. Студенти не завжди розуміють, для чого це їм надається. Серед інших кандидатів на ректорське крісло ДНУ – професор кафедри політології Олег Тупиця, академік Академії економічних наук України Ігор Сазонець. І ще одна претендентка – донька колишнього ректора Миколи Полякова і професорка біологічних наук Тетяна Шевченко. Вибори в ДНУ заплановані на 23 грудня. Інна Таранець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Без батьківського тепла. У Дніпрі жінка відмовилася від новонародженої донечки. Дитина народилася недоношеною і наразі перебуває в центрі матері та дитини імені Руднєва. Як медики піклуються про дівчинку та яка доля на неї чекає – далі у сюжеті. Без
без батьківської любові та тепла. У Дніпрі в центрі матері дитини імені Руднєва породілля відмовилася від дитини, кинувши її на призволяще. Дівчинка народилася недоношеною, менше 2 кілограмів. Зараз вона потрохи набирає вагу і вже навіть навчилася самостійно смоктати. Утро у нас начинается обязательно со взвешивания, пеленания, кормления. Ребеночка кормим 8 раз в сутки. Все, что нужно по листу назначения, выполняется. Даем препараты. Когда ребеночек беспокойный, обязательно берем на ручки, не даем ему плакать, чтобы ребенок больше ощутил нашего тепла, заботы. У лікарні дівчинка знаходиться декілька місяців, проте ім'я їй ще не дали. На жаль, говорять медики, ця кинута дівчинка не поодинокий випадок. В центрі матері та дитини постійно виходжують залишених немовлят, які мають патології. Медики кажуть, коли вони зроблять свою роботу і малеча не потребуватиме їхнього догляду, подальшою долею дівчинки опікуватимуться соціальні служби. В нашому відділенні постійно є дітки, від яких відмовились батьки, мами, в частності. Їх кількість колеблеться, від 1 до 10 одновременно лежить в відділенні, максимально около 10. Ну, так, щоб ні одного дитина ніколи таких не було випадків. В середньому за рік проходить, мабуть, около 30-40 брошених діток. У Дніпрі на обліку в соцслужбах наразі перебувають майже 2000 дітей, позбавлених батьківського піклування. Знайшли нову родину цьогоріч лише 35 малюків. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Краснопілі завершили капітальний ремонт амбулаторії. Місцеві та лікарі кажуть, після реконструкції медзаклад не впізнати. Тут оновили фасад і дах, замінили вікна, мережі й комунікації. Ремонт робили з урахуванням доступності. Тепер тут є пандус, вказівники зі шрифтом Брайля та санвузол для людей з інвалідністю. Також будівлю обладнали системою відеоспостереження. Капремонт амбулаторії здійснили коштом Світового банку, а за рахунок міського бюджету придбали меблі, медобладнання та комп'ютерну техніку. Раніше тут було, скажімо так, без ремонту. Стан будівлі був дещо небезпечним. На теперішній час, після ремонту, ну, як ви бачите, у нас дуже красиво, чисто, гарно доглянуто. Є забезпечення всією необхідною апаратурою, комп'ютерною технікою, медичним обладнанням. Тобто є можливість повністю людині повноцінно надати медичну допомогу. Думала, стан буде не дуже добрий, але коли ми сюди приїхали, мені дуже сподобалось. І дитині зручне розположення, нам сюди добре їздити, і все загалом тут дуже добре зробили. Плюс 835. Стільки нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині за останню добу. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі – 482. В Україні ж за попередню добу зареєстрували 13 371 нового хворого. За даними МОЗ, крім Дніпропетровщини, в антилідерах Київ, Запорізька, Черкаська та Харківська області. Спочатку пандемії на коронавірус захворіли більш як 850 тисяч українців, понад половина вже одужали. За 3 тижні знижується до 80% кількість захворівших. Ми все ж таки вважаємо і будемо намагатися, щоб, і з приводу цього я звертаюся до вас, шановні українці, щоб з 8 по 24 січня були виконані всі ті правила, які будуть встановлені на території України. І ми розраховуємо на ефект, ну, тобто не менше, ніж там 40-50% до 50% зниження кількості інфікованих за цей період. Безпека передусім. Увесь громадський транспорт Дніпра дезінфікують щонайменше двічі. На день тролейбуси обробляють на кінцевих зупинках, а трамваї – по обіді у депо. Знезаражують поручні, сидіння, підлогу та вікна. А після обрискування через деякий час залишки дезінфікуючого розчину витирають сухою ганчіркою. У департаменті транспорту міськради зазначають, засоби, якими обробляють міський транспорт, цілком безпечні для людей, подібні застосовують і в медицині. У нас обрабатывается ежедневно каждый транспорт, который выходит на линию. Это примерно около 180 трамваев, 130 троллейбусов и весь подвижный состав маршрутов, маршрутных автобусных перевозок. То есть это, ну, до 1000 автобусов ежедневно. В среднем это минут 15-20 занимает обработка большого автобуса или трамвая, или троллейбуса.
и производится ежедневно перед выездом на линию, либо же после окончания смены. Громадський транспорт очима найменших пасажирів. У міському департаменті транспорту оголосили конкурс на кращий дитячий малюнок. Взяти участь у ньому можуть школярі будь-якого віку. Для цього до 20 грудня треба надіслати свою картину на тему «Новорічний громадський транспорт». Головний приз організатори не розголошують, тримають інтригу. А всі роботи учасників обіцяють опублікувати на офіційній сторінці транспортного департаменту у Фейсбук. Розуміємо, що зараз карантин, дітям багато часу, який не можна проводити разом, пропонуємо цей час витратити на творчість. Серед подарунків у нас будуть модельки громадського транспорту, стилізовані та брендовані у наш міський дизайн-код, та будуть 10 найкращих робіт, автори 10 найкращих робіт будуть додатково нагороджені екскурсії на одне з наших транспортних підприємств та у музеї метрополітену. Не маєш угоди – отримаєш штраф. У Дніпрі перевіряли підприємців, як вони вивозять тверді побутові відходи. Черговий рейд представники екологічного департаменту міськради провели на житловому масиві Придніпровськ. З початку року за відсутність угод виписали вже майже 70 протоколів. У рейді з інспекторами побувала і знімальна група відкритого. У Дніпрі представники департаменту екологічної політики міськради постійно моніторять підприємців. Перевіряють в них договори на вивезення твердих побутових відходів. Черговий рейд відбувся в Самарському районі на вулиці Агнії Барто. Місцеві скаржаться, працівники кіосків, що розташовані поблизу їхнього будинку, часто викидають сміття у контейнери. Кажуть, через це баки наповнюються вдвічі швидше. Натомість за вивіз відходів сплачують жителі. А куди вони вибрасують? Звісно, в наші баки. Значить, договору немає, нічого немає. Должны платить все. Пользуйтесь такими благами, значит, будьте любезны платить. Одним із перших під пильне око інспекторів потрапив місцевий підприємець В'ячеслав. Нам поступила жалоба на прийомі у городського голови о том, что у субъектов предпринимательской деятельности, которые осуществляют на данной территории, отсутствуют договора на вывоз отходов. Дніпрянин крамарює побутовою хімією понад 20 років. Раніше мав торгову точку на ринку, тож укладати договір на вивіз сміття не мав потреби. Півроку тому відкрив власний павільйон для торгівлі і одразу оформив угоду. Розповідає, з такою перевіркою до нього завітали вперше. Я віднісся до перевірки спокійно, тому що знаю, що у мене всі документи в порядку. А ось у сусідній торговій точці договору на вивіз побутових відходів не мали. Тож спеціаліст профільного департаменту міськради виписав власнику бізнесу припис. Той має оформити договір упродовж декількох днів. Якщо він цього не зробить, на нього чекає штраф. Розмір штрафу на сьогоднішній день для суб'єктів підприємницької діяльності, а також юридичних посадових осіб, юридичних осіб, становить від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто ця сума складає від 850 до 1700 гривень. На вулиці Агнії Барто в Придніпровську фахівці перевірили 13 об'єктів. В 10 потрібні угоди на вивіз твердих побутових відходів були відсутні. Загалом з початку року у Дніпрі за такі порушення склали майже 70 протоколів. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Вдень, вночі та без вихідних. У Дніпрі під час новорічних свят компанія-перевізник працюватиме без вихідних. Тверді побутові відходи вивозитимуть щодня за графіком. Такий посилений режим, кажуть у міськраді, діятиме через те, що саме в цей період сміття традиційно збільшується, в середньому на 30%. Тому містян закликають не купувати зайвого і лише те, що дійсно необхідно. Підприємство «Екодніпро» було прийнято ним 400 тисяч тонн відходів, твердих побутових відходів у цьому році. В нас ліквідовано звалищ більше ніж майже 10 тисяч тонн відходів було прибрано. Ми вже додали 3 машини к общему количеству мусоровозів, я маю в виду. Также порядка 20 единиц техники. Будут работать дежурные машины в новогоднюю ночь и в праздники. Поэтому будем стараться все вывозить, и график готов, будем его отрабатывать именно на Новый год.
Очищують від реклами. У Дніпрі працівники електротранспорту постійно здирають оголошення, якими заклеюють стовпи з електродротами. Такі листівки не лише роблять місто неухайним, а ще й завдають збитків підприємству, вкотре наголошують у дніпровському електротранспорті. Щоб очистити опори щомісяця понад півсотні працівників депо доводиться відривати від основної роботи. Тому в департаменті транспорту міськради просять містян поважати роботу транспортників і використовувати для розміщення своїх оголошень спеціальні дошки. Мало того, що поприклеюють так, що її не оддереш. Псуються стовби постійно. Їх треба постійно красити, шпаклювати. Ну, зачем це робити? Є для цього спеціально відведені міста. Це кожну неділю треба його обривати. Сотні квітів проти реклами наркотиків. У Дніпрі продають квіти з Голландії, аби зібрати кошти на очищення фасадів будинків від наркореклами. Закордонні флористи, коли дізналися про благодійну мету місцевих волонтерів, надіслали цілий літак квітів. Сьогодні сотні троянд, фіалок, каланхоя та орхідея щеки парисів та різноманітних сукулентів могли придбати небайдужі дніпряни. Долучилася до благодійної акції і наша Юлія Демченко. Великі картонні бокси з орхідеями та кипарисами, маленькі з різноманітними сукулентами, а середні – з квітковим різноманіттям. Тут хризантема цвітуща, тут фіалки, дуже красиві голландські фіалки, вони цвітуть взагалі круглий год. Тут виходить роза. Різний набір рослин – різна вартість, утім все одно вона менше ринкової. Коли про благодійну ініціативу дніпровських волонтерів дізналася Голландська асоціація квіткарів, прислала цілий літак квітів. Ще один заповнений трояндами, орхідеями, фіалками та кипарисами обіцяють у березні, якщо задум волонтерів реалізується. Зібрані від продажу квітів кошти у Дніпрі планують витратити на очищення фасадів будинків від реклами наркотиків. Підрахували, для цього треба 350 тисяч гривень. В предыдущих барахолках мы продавали действительно цветы. В этот раз мы продаем идею. Вот почему она продается в боксе. У нас была даже идея не рассказывать о том, что находится в боксе. Купи этот бокс, потому что это твоя ответственность. Но потом все-таки решили их распаковать и показать, что в одном боксе 4 суккулента за полстоимости. Квіти сьогодні продавали на 6 локаціях, переважно у квіткових магазинах. Обрати певний бокс та перерахувати кошти можна було навіть онлайн через чат-бот. Саме таким чином, кажуть організатори, змогли зібрати майже 100 тисяч гривень. Зокрема, Марина, представниця одного з благодійних фондів, купила квіти для міських лікарень. Я придбала для лікарів бокси, тому що вважаю, що ми нашим благодійним фондом завжди підтримуємо лікарів, але ми підтримуємо їх такими медичними засобами. Ми купуємо їм маски, ми купуємо їм кисневі концентрати і так далі. А тут з'явилася чудова, крута можливість підтримати їх емоційно. Оксані про благодійний розпродаж квітів розповіли подруги. Задля доброї справи, каже Залюбки, придбає великий бокс з квітами, тим більше у ньому розкішні орхідеї. Заінтересувало, ну, во-первых, конечно, оказать какое-то посильное участие в очищении города, ну и интересно, цветы любитель цветов. Без квіткового боксу не залишила благодійний розпродаж і наша знімальна група. Чистити фасади будинків від реклами наркотиків організатори планують навесні. Для цього на зібрані кошти придбають необхідні реагенти та обладнання. Саме у теплу пору року, кажуть, позбутися шкідливих написів можна буде швидко і не зіпсувавши зовнішнього вигляду споруд. Юлія Демченко, Сергій Язовських, OpenNews, телеканал «Відкритий». 100 тисяч за свободу. У Дніпрі хлопець пропонував поліцейським гроші, аби ті не забирали його до відділка. Як повідомляє прес-служба патрульної поліції, 19-річного хлопця затримали з пакетом наркотиків. У наплічнику парубок мав понад 6 сотень згортків, які збирався рознести по закладках. Патрульні зловмисника затримали та доставили до відділка. Триває слідство. Була висока трава. Виставка під такою назвою відкрилася у Дніпрі в музеї пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. Вона присвячена долям людей, які постраждали від нацизму. Головні герої – жертви геноциду, колишні в'язні концтаборів і гетто, примусові працівники та військовополонені. Загалом зо 30 історій про людей, які пережили трагічні події 30-40-х років минулого століття. Нас
дом подпалили и колонной угнали всех на Днепропетровск в вагоны и увезли. В лагерь наш мы попали сначала в Вальдорф. Это, ну, вот район Штутгарта. Бригаду цю виводили, всі були у робах відповідних. Ці роби були з такими нашивками ОСТ. Виводили на роботу на залізну дорогу. І ввечері приводили під конвоєм. На виставці представлено 29 людей, 29 героїв. Це люди з різних категорій жертв нацизму. Ми намагалися показати весь спектр людей, які постраждали під час Другої світової війни, від ромів до в'язнів концтаборів, гетто, примусових працівників. Є навіть військовополонений і є праведниця миру тут представлена. Це люди з різних регіонів України. Обличчя військових побратимів на картинах. У музеї АТО відкрилася виставка художниці-десантниці Катерини Полякової. Вона малювала їх в тилу та на фронті. Багатьох чоловіків, яких зобразила, вже немає в живих. Вони загинули на передовій. Сама ж Катерина Полякова народилася на Луганщині у творчій родині. На живописі зналися її матір та бабуся, а от прадід був полковим капеланом. Загинув у бою під час Першої світової, коли рятував поранених. Акцент у своїх роботах художниця робить на очах воїнів. Вони, переконана, дзеркало їхньої душі. Я не збираюся зупинятися. Тут, в принципі, це якби свого роду робочий матеріал. Я хочу в кінцевому ітогі вийти на якусь серйозну річ, композиційну таку. Ну, поки що це все тільки в якомусь робочому такому процесі. І до новин спорту. Із Хорватії з медалями. У Загребі фінішував 8-й відкритий чемпіонат Європи з тхеквондо. На ньому дніпровські спортсмени тричі піднімалися на п'єдестал пошани. Марія Думіна і Марія Леонова вибороли золото, а Микита Безп'ятих – бронзу. Для борців це був перший міжнародний старт від початку пандемії. Загалом за нагороди на турнірі змагалися представники 70 спортивних клубів з 29 європейських країн. З переможцями і призерами змагань вже після повернення додому поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. Золота медаль на п'єдесталі пошани. Ця урочиста мить залишається в пам'яті спортсмена на все життя. Марія Леонова. 12-річна Марія Леонова перемогу на клубному чемпіонаті Європи з тхеквондо ВТФ здобула у важкій боротьбі. На шляху до фіналу у ваговій категорії до 44 кілограмів дніпровська спортсменка не зустріла сильного опору з боку суперниць. А ось у вирішальному поєдинку вона випередила хорватку усього на 3 бали. Там був небольшой розрив, ми йшли бал в бал приблизно. І там був счет 7-13 в мою пользу, і дівчинка на останній секунді вибиває ще в голову 3 бали. І виходить 10-13. І як-то, якщо б вона попала ще раз в голову, то мог би бути золотий бал, і могло б закінчитися все не так добре для мене. Попри юний вік, Марія вже досвідчений боєць. Вона – чемпіонка України та Європи серед дітей. Таких успіхів досягла, бо дуже любить тхеквондо, розповідає спортсменка. А ось у її подруги по команді Марії Дубіної в фіналі все вийшло легко і просто. У ваговій категорії до 68 кілограмів вона просто розгромила спортсменку з Іспанії. Рахунок бою 14-0. У мене був одразу фінал з іспанкою, і я її так легко розібрала. І, ну, було, звісно, так хвилювально, тому що одразу бой не пішов, але потім мені стало легше, я прислушалась к тренеру і все. Бронзову нагороду чемпіонату Європи серед юніорів у вазі до 68 кілограмів завоював також 15-річний Микита Безп'ятих. На більше не вистачило сил, зізнається спортсмен. У мене було 2 бої. Перший бой з хорватом і другий з болгарином. З хорватом перший бой я виграв і в полуфіналі програв. Буду стремитися розвиватися в тхеквондо, становитися краще, сильніше. І думаю, буду виграти більше змагань. Загалом клубний чемпіонат Європи з тхеквондо ВТФ зібрав у Хорватії понад 70 спортивних клубів з 29 країн Старого світу. Здобути перемогу в умовах такої сильної конкуренції дорого коштує, кажуть тренери. Слава Богу, що в цьому році ми змогли прийняти участь в змаганнях, тому що вже було таке, що може бути не вийде. А виїхали в Хорватію, прийняли участь в клубному чемпіонаті Європи.
выехало 4 спортсмена, 2 спортсмена заработали золотые медали, 1 бронзовая медаль. Конечно, таким результатом я как тренер доволен. Однак тільки повернувшись додому, спортсмени знов поринули у тренування. Біг, розминка, спеціальні вправи і спаринги. І так щодня, бо в кожному успіху 1% таланту та 99% виснажливої праці, відзначають фахівці. Будь-який талант требує огранки. А огранка – это только годы, проведенные в тренировках. И причем это не просто слова, это действительно годы. Потому что даже несмотря на то, что, к примеру, самый младший из наших спортсменов, которые сейчас выступали, ей 12 лет, но она пришла в 5. То есть 7 лет прошло уже, когда она занимается у нас. Для одних спортсменов сезон змагань уже фінішував, а ось Марія Леонова вже за 3 дні поїде на чемпіонат Європи серед кадетів. Він стартує 13 грудня у Боснії та Герцеговині. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». 10 грудня – Всесвітній день футболу. У Дніпрі цей вид спорту надзвичайно популярний, а все завдяки улюбленій мільйонами вболівальників команді «Дніпро». Футбольний клуб зі сторічною історією розформували влітку 2019-го, однак фанати гри мріють про відродження дніпровських футбольних традицій. Високі ставки роблять на юніорів, але, наголошують експерти, треба відновлювати і футбольну інфраструктуру. Нині у місті мало полів стандартного розміру. Не вистачає у нас зараз у Дніпрі полів мініфутбольних багато, у кожній школі міста практично є таке поле, але не вистачає великих полів для проведення ігор, для проведення повноцінних тренувань, тому що вже починаючи десь з 12-річного віку, юнаки, хлопці повинні виходити на поля великого розміру. Такими були новини на цю годину. Гарного вам вечора, а більше читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!